Допомогти переселенцям адаптуватися у новому місті і таким чином наповнити бюджет громади. Таку стратегію пропонують прикарпатцям народні депутати. Під час робочого візиту вони відвідали релоковані підприємства у Калузькій громаді. Докладніше розкаже Тетяна Дадак. Це релоковане підприємство із Харкова виробляє елементи промислової гідравліки. У Калуші почали працювати минулого вересня. З переїздом і транспортуванням обладнання допомогло Міністерство економіки України. Тут створили понад 100 робочих місць. Більшість працівників – переселенці, та є і місцеві. Ми релокували біля 30 сімей працівників з сім'ями до міста Калуша. І сьогодні от ми вже на другій нашій площадці знаходимося, яка до кінця року буде наповнюватися обладнанням. І з початку наступного року ми тут будемо виробляти новий продукт. Я сподіваюся, до кінця року нам вдасться, і ми створимо ще тут додатково 25 робочих місць. Натомість релокована компанія із виробництва міжкімнатних дверей не отримала жодної державної підтримки чи грантів. Усе робили за власні гроші. Допомогу отримали тільки від місцевої влади. Тут найбільше підійшли приміщення, по-перше. По-друге, в принципі, дуже нормальне відношення місцевої влади. Да. Мені одразу дали Олега Кузіва, він з нами проїхав, всюди все розказав, показав. Ми в перший же день потрапили на зустріч з мером. До повномасштабного вторгнення підприємство працювало переважно на внутрішній ринок. Тепер 70% продукції експортують до Європи. Внутрішній ринок скажімо, нема такої конкуренції в нашому секторі великої, і можна було отримати багато замовлень. На зовнішньому ринку, в основному, у нас двері такого середнього цінового сегменту, на зовнішньому ринку, в основному, требується економ-сегмент, і ми там лахтями, коленями там, вибиваємо собі. Але на сьогодні у нас співвідношення 70 експорт, 30 Україна. До Калузької громади переїхали із зони бойових дій 25 промислових підприємств. 18 із них уже працюють. Зі слів міського голови Калуша Андрія Найди, планується будівництво ще двох заводів. Ми прекрасно розуміли, що ВПО будуть шукати роботу, тому що поки держава дає виплату, це добре. Ну, наразі скоро виплата може завершитися, тому що бюджет не обмежений. І вони будуть шукати роботу. І ми такий основний упор робили на релокації бізнесу. Плануємо вводити в дію індустріальний парк, трошки є питання по реєстрації, я думаю, що ми це питання скоро вирішимо. І на території 20 гектарів у нас буде створений індустріальний парк, де будуть декілька підприємств промислових. Працевлаштування вимушених переселенців сприятиме їхній адаптації у нових для них містах, переконані народні депутати. Відвідували два релокованих підприємства, де одне, в принципі, підприємство, яке повністю, і на першому, і на другому є повна підтримка місцевої влади тут у місті Калуш, але по першому підприємству, якщо ми бачимо, що є підтримка і Мінекономіки, і грантів, тобто люди не тільки свої кошти вкладають, а й держава їм допомагає по релокації, по переміщенню, то по другому підприємству ми бачимо, що жодного гранту вони не виграли, тобто відтворили підприємство за свої кошти, і це викликає питання, тому що дійсно з боку держави виділені кошти. Потрібно ці прогалини усунути. А ще, кажуть народні обранці, держава повинна зробити усе, аби люди через безробіття чи відсутність житла не поверталися у прифронтові чи тим паче окуповані території. Це найгірше, що може бути для нас, коли люди їдуть в окупацію. Для того, щоб там жити, продовжувати, тому що там їх житло, за яке не потрібно їм платити. Прилакованим бізнесом, який, на мою думку, на сьогодні є таким героїчним бізнесом, тому що ці люди відіграють велику значущу роль у економіці, дають робочі місця і переселенцям, які приїжджають з ними же, з підприємцями. Податки, робочі місця, оренда, яку вони платять місцевим. Наразі до обласного центру зайнятості у пошуках роботи звернулося майже 5 тисяч внутрішньопереміщених осіб. З них 2600 набули статус по безробіттю і вже є успіхи у працевлаштуванні, це більше 900 людей. Звичайно, що обласна служба зайнятості активно пропагує і програми, це насамперед підготовка та перенавчання, здобуття іншої кваліфікації. Люди охоче
йдуть на таку програму, тому щоб здобути іншу освіту, яка більш актуальна на ринку праці Прикарпаття. Також потужно спрацювали із організацією суспільно-корисних робіт. Зі слів нардепів, у парламенті планують видати новий закон про виплати вимушеним переселенцям. Попереджають, кількість і суми грошової допомоги будуть зменшені.